Страждаєте від кропіння? Фізіологічно цей процес виникає через порушення носового подиху та слабкість м'якого піднебіння. Давайте розберемось в цьому. Вітаю! Я Левін Ілля, лікар-отоларинголог Запорізької обласної клінічної лікарні. Існує два види лікування храпу. Медикаментозне лікування, яке полягає в застосуванні спреїв, крапель, які впливають на порушення носового дихання та тонус м'якого піднебіння. Хірургічне, яке показано при таких патологіях, як зміщення носової перегородки, гіпертрофію піднебінних мигдаликів, збільшенню язичка та розростанню аденоїдних вегетацій. Аби підібрати найефективніше лікування в кожному конкретному випадку, треба звернутися на консультацію лор-лікаря або за потребою іншого суміжного фахівця. Для безоплатної консультації в відділенні мікрохірургії лор-органів телефонуйте або записуйтесь в особисті повідомлення обласної лікарні.